Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про акумуляторні електричні присоски. Порівняти присоски Біхай і Шиджинг. Зараз я розповім про їх, зроблю невеличкий їх огляд, порівняння. І потім попробую, як вони працюють на різних поверхнях, щоб ви могли, скажімо так, вибрати, а що вам саме потрібно для великоформатної плитки, яка зараз дуже часто на ринку, яку треба клеїти і переносити. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну Україну. Росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського і не продавайте нічого росіянам. Бачите росіянина, вказуєте йому дорогу, ту, яка за російським кораблем. Так, вони постачаються, це Шиджинг, це Біхай. Вони постачаються в доволі однакових кейсах. Дуже однакових, тільки по кольору різний. Однакові застібки, все однакове. Так, комплект поставки. Наступний. Що ми бачимо? Тут іде Шиджинг, тут є захисний площадка, для того, щоб ви могли зберігати і переносити без кейса. У Біхая такої площадки немає. Слідуюче, принципове відрізняння. У зарядний пристрій тут такий шнурок USB для зарядки. Тут вмонтований акумулятор і його не можна замінити, не можна витягнути. У Біхая акумулятор змінний, його можна витягнути, вставити в зарядний пристрій, який йде в комплекті, і ви будете продовжувати роботу. Можна, звісно, це стандартний виріб, можна купити ще такі акумулятори, щоб продовжити роботу вашого пристрою. Але, як на мене, от, наприклад, я хотів розрядити цей Шиджинг. Я його 3 дні, він у мене жужжав на одній, скажімо так, поверхні. Звісно, не можна його перегріти, тому він жужжав через кожні 5 хвилин він підкачував повітря. І ось за ці 3 дні він не розрядився. Тому, як на мене, заряду цього акумулятора вистачає на дуже довгий термін роботи. Так, але є, звісно, свої плюси і мінуси. Хоч його і вистачає на довгий термін роботи, але я не можу побачити, коли він розряджений, коли треба дозарядити або зарядити цей акумулятор. Тут немає показників. І це дуже погано. Тобто, дивіться, ви включаєте. Для того, щоб включити, треба 2 секунди натиснути. Притиснути, вона накачується. Коли накачалася до зеленої зони, виключається, загорається зелена лампочка. Коли ви заряджаєте її, вставляєте шнур USB, так само червона горить, коли він не зарядився, і зелена загорається, коли він заряджений на 100%. Але коли він розряджений, я не можу бачити, можливо, я не знаю. Так, тепер включаємо. Також притиснули, він накачався, дійшов до зеленої зони і зупинився. Але в Біхаї, ось там рисочки, бачите, 2 червоні і зелені. Це заряд акумулятора. Тут чітко видно, коли акумулятор розряджений, його можна зарядити. І це дуже добре. Контроль вакуума, звісно, у Біхая краще. У Біхая не тільки манометр, який більше за розміром, подивіться, тут він відсотків на 20 більше, міліметрів на 5, тому зручніше бачити цю зелену зону. Крім того, можна контролювати тут же циферно показує вакуум.
Я так розумію, це в кілограмах, тут показує рівень вакуума. Як на мене, дуже зручно. Слідуюче, стравлення повітря. Стравлення повітря, щоб відірвати цю присоску, відповідно, треба ж її відпустити. Двійне натискання у шеджинга, двійне натискання у біхая приводить до того, що вони відпускаються. Але біхай повністю виключається, шеджинг включений залишається. Бачите, щоб включити повторно, треба натиснути. А для того, щоб включити біхай, треба приблизно одну секунду потримати кнопочку. Ще по звуку, як не дивно, біхай трошки голосливіший за шеджинг. Звісно, по ручці, як на мене, тримати, хоч ручка, мені здається, у біхая чуть-чуть товстіша, у шеджинга буквально на пару міліметрів тонкіша, але у мене не виникає ніяк, бачите, тобто рука повністю охватує ручку. Структура у них однаково шероховата і там, і там. Манометри чи вакуометри не мішають ні там, бо вони маленькі. І в шеджингу є можливість витягнути відірвати присоску. І в біхаї є така ж можливість відірвати. Так, зараз вони накачають. Треба прижати, щоб накачали. Притиснути. Переходить. Виключення шеджинга відбувається, це ми спустили повітря, і якщо ми довго натиснули, 2 секунди, ми спустили повітря. Ось я не показував, сюди вставляється шнур для зарядки. Так, раз, він спустив і виключився. Так, дивимося на резину. Тут аж 4 зробили кайомочки, але це, в принципі, не допомагає. Діаметр, бачите, у біхая більший. Буквально, напевно, аж на цілий сантиметр більший. М'якість резини, вона приблизно однакова. І тут хоч 4 кайомочки, але на цій поверхні вони потихеньку спускають. І час від часу підкачують обидва. На цій поверхні, ви бачите, це не проста поверхня, вона ось тут структурована, тут іде такий перепад. І як на мене, вони тримають, але десь кожні 10 хвилин включається підкачка, бо я не можу вам, це дуже довго, поки стравлюється повітря. По стравленню повітря у біхая дуже зручно видно, це на циферки падають. Зараз я покажу це на іншій поверхні. В мене традиційно тут уже підготовлені поверхні, глянцева поверхня і супер складна поверхня для присосок, для перевірки присосок. Так сталося, що зараз досить багато присосок, і я вже їх і не демонтую. Вони постійно у мене тут знаходяться. Ось я поставив на глянцеву поверхню. Зараз я перевірю 2 показника. Перший показник, чи вони не пливуть по глянцю. Бувають і таке в присосках. І друге, яка з них швидше накачає вакуум. Давайте спробую однаково включити. Тут секунда. Оп. Тут їх можна не притискати. Все ж таки біхай скорше накачав вакуум, створив вакуум. Скорше всього тут стоїть чуть-чуть потужніший компресор, який качає повітря. Так, тепер давайте спробуємо, чи... Ні. Ні, вони ні на міліметр не рушили в сторону при боковому навантаженню. І це дуже добре. Так, тут, бачите, довге натискання. Ми його виключили, але як зняти? Його ж не знімеш, тільки, виходить, знімати за... До речі, зараз ми перевіримо ще наступне. Після того, як спрацьовує клапан,
після того, як ми спрацьовує клапан, деякі присоски не знімаються. Чи знімається ця присоска після того, як відключили клапан, стравили повітря. Так, 2 рази натиснули. Пробуємо. Нормально. Дуже легко знялося. Тут так само. 2 рази натиснули. Тут трошки, бачите, тут трошки тримає. Але вона, в принципі, знімається. Бо є такі присоски, тільки за хвостик треба відривати. Дивіться, ось є така поверхня. На цій поверхні, як би ви не притискали, вона не працює. Так само і шеджинг, як би ви його не притискали, не вистачає його, щоб втягнути повітря. Тому на цій поверхні він не працює. Але, звісно, є ось така поверхня, це перехідна поверхня, вона у мене постійно тут тестується, і ви зараз побачите, як вони тримають. Я постійно складу, от бачите, у мене ободочок, все розраховано, щоб все ж по-чесному було. Так, натискання, придавили, накачалося. І зараз ви можете побачити, що воно трошки стравлює повітря. Бачите? Іде по циферки, якщо по манометру не видно, це довгий процес, але циферки ви бачите. Це каже про те, що ці присоски не такі м'які, як Раймонді, наприклад, ну, звісно, але вони достойно себе ведуть, і як він скачає до... Опа, він бере і підкачує. Як на мене, дуже вдала модель і гарно працює. Наскільки тут ресурсу цього двигуна вистачить, невідомо. На те саме місце ставимо присоску шеджинг, включаємо, пішов набирати вакуум і зараз виключиться. Як на мене, я тут порівнював, і наскільки швидко він спускає. Він також спускає на цій поверхні, але, як на мене, чуть-чуть там менше спускає, ніж Біхай. Я так розумію, що у шеджинга трошки м'якіше над якісь долі, якісь відсотки сама резина. Але це не вплив... Бачите, тобто воно, можливо, вам не видно, але за оцей час, який ми говорили, воно там 1 мм рушилась ця стрілочка. І воно буде тут підкачувати, коли, дивіться, коли на мінімум якийсь зійде, воно у нас включилось, щоб підкачати. Як на мене, достойні варіанти, вони мають право на життя, на існування, тому звертайтесь до мене, я вам порекомендую не тільки акумуляторні, а й прості присоски. Повірте, прості присоски, вони також актуальні, вони швидше, вони не потребують ніякого, скажімо так, ремонту, тому що я невідомо, скільки пропрацює цей двигун. Невідомо. І якщо він зламається, вони всі не ремонтопридатні. Це треба просто нову купляти. Але їхня ціна адекватна і можна вже і витратитись на таку приспособу. Але не головне приспособу. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!